Середа, 9 грудня на календарі. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Анна Бурейко. І ось тема нашого випуску. На сьогоднішньому засіданні Ради регіонального розвитку Миколаївської області голова облдержадміністрації Вадим Меріков озвучив суми, використані на ремонт доріг. Розглядали і інші проблемні питання. Неможливо побудувати 300 чи 400 кілометрів дороги за один рік. В обласному центрі зайнятості відбувся двоетапний інформаційно-просвітницький захід «Соціальна інтеграція учасників АТО та осіб з інвалідністю». Петро Порошенко ініціює прискорення податкової реформи. На цьому президент України наголосив під час засідання Національної ради реформ. Податкові зміни мають відповідати трьом вимогам – стимулювати розвиток та забезпечити прозорість економіки і сприяти істотному скороченню податкового навантаження на бізнес. Я вимушений сьогодні винести це питання на засідання Національної ради реформ і зробити максимум можливого для того, щоб виступити модератором цієї дискусії. У розробленому проєкті реформ податок на прибуток та дохід фізичних осіб становитиме 18%, а ось рівень ПДВ не зміниться – 20%. Мінфін наголошує, що поступово всі податки дійдуть до рівня 20%. Йдеться про те, що прийняття бюджету і змін до податкового законодавства, наскільки я розумію, є prior action умовами для того, щоб було отримане фінансування з боку Міжнародного валютного фонду. Державний бюджет та податкові зміни, запропоновані Кабміном, Верховна Рада розглядатиме сьогодні, 9 грудня. За словами Петра Порошенка, такі умови необхідні, аби залишитися в програмі МВФ. Анастасія Чапленко, ТНМ. Рейтинг як результат оцінки роботи керівників районів і міст. Таку пропозицію сьогодні вніс голова облдержадміністрації Вадим Меріков під час засідання Ради регіонального розвитку Миколаївської області. Однак більша частина засідання була присвячена ремонту автомагістралей. Дороги, якими можна безпечно їздити, такими бажають бачити автомагістралі Миколаївщини не тільки її жителі. Гості, перетинаючи кордони нашої області, одразу відчувають разючий контраст, особливо з боку Дніпропетровщини. Про дорогу Н-11 говорили багато. Грошей облавтодор вклав ще більше. Але чомусь їздити по цій трасі без ризику для автівки та й власного життя неможливо. На засіданні Ради регіонального розвитку Миколаївської області голова облдержадміністрації Вадим Меріков озвучив суми, використані на ремонт доріг на території області, зокрема трьох автомагістралей державного значення. В 2015 році виділення средств ДП «Миколаївський облавтодор» перечислено 70 мільйонів гривень, із яких 53 мільйони 900 тисяч гривень направлені на проведення аварійно-ямочного ремонту на автомобільних дорогах государственного значення і 16 мільйонів 100 тисяч гривень на обеспечення безпечності движення. Ви знаєте, на самом деле, це ті средства, яких недостатньо для того, щоб отремонтувати і построити дороги в Миколаївській області. Цих коштів вистачає лише на ямковий ремонт. І практично кожна сесія обласної ради розпочинається з обговорення можливостей про виділення облавтодору додаткового фінансування. Дорожні служби звітують про вчасне засвоєння виділених коштів, але обсяги робіт менші, ніж хотілося б через недостатнє фінансування. Річний план фінансування дорожнього господарства 2015 році, затвердженого держбюджетом, складає 161 мільйон гривень, що в 1,4 рази менше запланованого обсягу робіт у 2014-му. А в 2013-му, в порівнянні, це фінансування складало 618 мільйонів. Зазначив Геннадій Онищенко і про борги заробітної плати. Це теж є причиною, чому роботи зупиняються. Керівники районів внесли пропозицію залучати до виконання таких робіт субпідрядників. Так, наприклад, лише територією Кривозерського району пролягає 25 кілометрів дороги державного значення. На жаль, законодавство не дозволяє райдержадміністраціям долучатися до їх ремонту. А от служба автомобільних доріг такі договори укладати може. Крім того, райони можуть частково забезпечити необхідними матеріалами, що значно здешевить вартість робіт. Новопризначений начальник служби автомобільних доріг пообіцяв розібратися у ситуації. Я думаю, що тут ні для кого не секрет, що всі заявлення, які ми
сейчас даем на строительство дорог на следующий год, это в большей степени желаемое за действительное. Невозможно построить 300 или 400 километров дороги за один год. Наступний рік покаже, як дорожники вийдуть із цієї ситуації. Підбиваючи підсумки засідання, голова Миколаївської облдержадміністрації Вадим Меріков пообіцяв розібратись з окремими районами і прорахувати можливі витрати, аби по максимуму використати бюджетні кошти. Олена Міщенко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві найближчим часом запрацює проєкт «Транспорт», що передбачатиме вимірювання пасажиропотоку, а також змінить ідею пасажирських перевезень. Поки що проєкт «Транспорт» діятиме на рівні концепції, запевнив миколаївський міський голова Олександр Сянкевич на прес-конференції з журналістами. Та додав, що докладе зусиль для розвитку проєкту у ці два роки. Ідея заключається в тому, що ми перейдемо від продажі обілечування на місці, ми будемо оплачувати маршрутним таксі проїжджений кілометраж. На думку мера, перехід на вимір кілометражу буде вигідний і для перевізників. У такому разі маршрутчики регулярно їздитимуть у віддалені райони міста та заїжджатимуть на зупинки після 5-ї години вечора. Ми встановимо на всіх маршрутках GPS-передатчики. Коли маршрутчики кажуть, що у нас немає такої можливості, це дорого, ми знайшли вже компанію, яка готова встановити їх безплатно і брати орендну плату за ці GPS-передатчики 160 гривень в місяць. Після розгляду транспортних питань міський очільник звернув увагу на запуск спільного з Google проєкту, що стосується водопостачання у Миколаєві. До участі в проєкті запрошуються IT-волонтери, тому що коштів на цей проєкт місто не виділило. Окрім співпраці з Google, миколаївський міський голова запровадив і електронні петиції. Якщо документ протягом 3 місяців набере 1000 підписів, він потрапить до міського голови. Після цього Олександр Сінкевич визначатиме профільну комісію, що розгляне петицію. Анна Бурейко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Україна побила історичні рекорди з експорту зерна. Про це заявив міністр аграрної промисловості та продовольства України Олексій Павленко. За найскромнішими підрахунками, завдяки експорту аграрної продукції, у цьому році Україна поповнила бюджет на 13 мільярдів гривень. Цей показник більший за попередні роки на 37%. Зазначимо, що українську агропродукцію купували у майже 200 країнах світу. Але робота ще не завершена. До кінця року експорт зернових сягне 36 мільйонів тонн, при тому, що валовий збір не перевищив 60 мільйонів. Через це працівники Мінагропрому підписали меморандум із зернотрейдерами, яким обмежили максимальні обсяги поставок продукції на закордонні ринки. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Проведення тренінгів та навчальних семінарів для Миколаївського клубу директорів стало невід'ємною традицією. Цього разу слухачів клубу зацікавила тема управління персоналом. Модераторами з заходу виступили викладачі програми «Майстер бізнес-адміністрування MBA» у Миколаєві. Голова Ради організації роботодавців «Миколаївський клуб директорів» Валентин Бєльський презентував аудиторії анонсованих спікерів Віктора Ханжина та Людмилу Приходько, а також тему тренінгу «100 запитань з менеджменту викладачам MBA». Самі ж спікери зізналися, що це швидше був не тренінг, а діалог зі слухачами. Мы готовы там отвечать на те вопросы, которые нам будут задавать. То есть, естественно, этот ответ будет там достаточно быстрый, короткий. Но, тем не менее, я думаю, что кого-то, может быть, это заставит задуматься о том, что если бы такие вопросы не задавала, стоило бы. А кто-то получит какие-то для себя подсказки. Виступаючи, спочатку розповіли, в якому напрямку програми MBA працюють. Наприклад, Віктор Ханжин навчався та викладав у США, спеціалізується на економічній теорії. А Людмила Приходько є директором регіонального центру школи бізнесу відкритого університету Великобританії та викладає повністю всю програму MBA. Стратегічний маркетинг, стратегічне управління чоловічими ресурсами, управління знаннями, управління фінансовими рисками, я розумію. Аналізуючи американський досвід управління персоналом, Віктор Ханжин зауважив, що Україна не пасе задніх. Наука, зв'язана з бізнесом, вона якби базується на, ну, как экономист, я считаю, все-таки на экономической основе, поэтому поведение людей, оно, которое, ну,
так как мы изучаем, да, обусловлено какими-то экономическими факторами, но, в принципе, универсально, поэтому, я думаю, применяется, советы будут применяться, применимы не только в какой-то узкой области, но более широкой. На тренінгу обговорювали питання, як організувати співбесіду з кандидатами, поліпшити роботу відділу маркетингу та як управляти віртуальною командою. Останнє – не менш актуальне завдання, адже у нашому регіоні стрімко розвивається IT-сфера, де використовується практика створення віртуальних команд. Анна Бурейко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. У День Збройних сил України до наших воїнів на передову прилетіли янголи-охоронці. Прекрасні обереги, зроблені руками дітей, вихованців шкіл-інтернатів Миколаївщини, бійцям передали волонтери та наша знімальна група. Миколаївські школярі вже не вперше пробують себе в ролі волонтерів. Збирають допомогу українським воїнам, відправляють на передову малюнки та листи. Цьогоріч, напередодні Дня Збройних сил України, освітяни ініціювали ще одну акцію «Янгол-охоронець». В ній взяли участь вихованці шкіл-інтернатів, які власноруч виготовляли для воїнів обереги. Це надзвичайні обереги. Кожен янгел, от він світиться добром. Зразу видно, що в нього добра душа, і він обов'язково принесе нам перемогу. Ми зібрали великі коробки. Кожен інтернат привіз велику коробку, в яку діти робили мотанки, вирізали, робили витинанки. Цінний вантаж відправився на схід з волонтерською групою Людмили Семенюк, яка 6 та 7 грудня пройшла передньою лінією від Маріуполя до Краматорська. Нам також пощастило взяти участь у цій поїздці та на власні очі побачити, як радіють дитячим подарункам морпіхи, мотострільці, розвідники, з яким трепетом читають вони дитячі листи. Шановні наші захисники, щиро з серця хочемо привітати вас із Днем захисника Вітчизни та із зимовими святами. Хоч за вікнами негода, ми усі зараз в теплі і завдячуємо цьому вашій мужності в боротьбі. Вам зараз нелегко, але завжди пам'ятайте, що ми у вас віримо і підтримуємо. Нехай наші долоньки зігрівають вас. З повагою та вдячністю до вас, учні 3 класу Миколаївської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату номер 2. Для воїнів на передовій дитячі малюнки та зроблені ними обереги більш цінні, аніж бронежилети. Адже це усвідомлення того, що вони воюють не марно, а захищають справжніх юних патріотів, які розбудовуватимуть Україну. Через те й дякують щиро дітям за допомогу та увагу. Вона для нас дуже цінна, дуже цінна. І ми цінуємо цей подвиг наших дітей, що діти на це спроможні. Тому я висловлюю, думаю, не тільки від нашого батальйону, а від всіх Збройних сил України, так як сьогодні свято Збройних сил України, висловлюю щиру подяку для дітям, які пам'ятають про нас, знають, що ми тут робимо і навіщо ми тут перебуваємо. Нам важна ваші подарки, ваше внимання і рисуночки, і ваші пожелання. Ми знаємо, що ви нас любите, і ми вас сильно любимо. Тому ми тут. І учитесь ради того, щоб наша Україна процвітала. Тому що ми тут стоїмо заради вашого будущего. Це ваша країна, це наша країна. І нам в ній жити. Всього вам хорошого, діточки. Ми вас любимо. Про те, як цінується дитяча увага та підтримка на передовій, волонтери знають як ніхто, бо саме вони доправляють ці прекрасні подарунки бійцям і переживають радісні миті спільно. Дуже велике спасибо передали школам-інтернатам. Це 3-й, Мішково-Погорєлівський, і школи, ну, в общем, всі дітки, які допомогли і передали дуже красиві підделки, рисунки, стихи. Ну, ще, звісно, желательно, щоб дітки писали свої телефони, щоб ребята могли з ними созванюватися. Вони об этом теж просили дуже часто. Вони дзвонять, благодарять самі лично діток. Ну, конечно, поделочки – это вообще для них, это они их ценят, ну, наверное, как иконы. Тож нехай дитячі янголи-охоронці бережуть наших героїв та прискорюють час перемоги. Володимир Лисюк, Наталія Ічкалова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в обласному центрі зайнятості відбувся двоетапний інформаційно-просвітницький захід «Соціальна інтеграція учасників АТО та осіб з інвалідністю». Подробиці далі у випуску.
Соціальна адаптація демобілізованих військовослужбовців – учасників АТО – одне із головних завдань влади. І ще рік тому головою обласної державної адміністрації було підписано відповідне розпорядження. За цей час здійснено безліч заходів щодо інтеграції воїнів у соціум. Найважніше питання, найскладніше для нас питання – це працевлаштування. З загальної кількості демобілізованих до центрів зайнятості звернулось більше 700 осіб. З них 94 працевлаштовані за допомогою центрів зайнятості. Велика кількість є тих, хто пройшли навчання, хто приймав участь у громадських і тимчасових роботах, були залучені. А саме працевлаштування – у даному випадку найліпший шлях реабілітації військових. Крім служби зайнятості, підтримку Україні та Миколаївщині, зокрема, надала Норвегія. На базі Чорноморського державного університету імені Петра Могили більше 40 демобілізованих та членів їх родин пройшли перенавчання за новими професіями. Дякуючи нашому Чорноморському державному університету, таких університетів в Україні 12, які підтримали цю програму і перенавчають або навчають демобілізованих учасників АТО, допомагають їм здобути, ну, можливо, нові навички, нову професію, що допоможе їм працевлаштуватися. Крім того, з метою пошуку роботи демобілізовані активно звертаються до центрів зайнятості за місцем проживання. Тут їм пропонують інформаційні, консультаційні послуги. Учасники АТО отримують безкоштовні юридичні консультації. Ми сприяємо їх і тимчасові зайнятості, залучаємо їх до громадських робіт, до інших робіт тимчасового характеру. Ми маємо можливість запропонувати їм безкоштовно пройти навчання нової професії або підвищити свою кваліфікацію. Ми сприяємо і в працевлаштуванні, 94 особи на сьогоднішній день вже працевлаштовані за сприянням служби зайнятості. Ми надаємо їм і психологічну підтримку. В комплексі все це плюс самостійне бажання демобілізованих дає відчутні результати. 15 років налічує історія громадського формування з охорони правопорядку при Баштанській міській раді. 2001 року добровольці прийняли на роботу до міськради. За 4 роки створили комунальну установу. Ми відновили роботу нічної патрульної групи, і там у нас працюють три учасника АТО, один з яких є інвалідом третьої групи. Це людина, яка отримала контузію. Анатолій Олійник та Віктор Чернов – демобілізовані бійці 79-ї окремої аеромобільної бригади. В першу хвилю мобілізації в її складі хлопці виконували бойові завдання на сході держави, охороняли суверенітет та незалежність кордонів зі сторони Молдови та Автономної Республіки Крим. По поверненню природньо пережили депресію, але зуміли взяти себе в руки і повернутися до нормального життя. Да, держава робить для нас все, мав хороше грошове забезпечення, але сидіти просто так без діла не хотілося. Я прийняв участь у програмі навчання від центру зайнятості, навчався в Миколаєві на оператора газової котельні. Мені подзвонили з нашої міськради і запропонували, тим більше узнав, що я не сам буду як атошник, там, погодився. Павло Москальов, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Шановні телеглядачі, до нас надійшла сумна звістка. Колектив Миколаївської телерадіокомпанії з глибоким сумом сповіщає, що 8 грудня на 87-му році після тяжкої тривалої хвороби пішла з життя Ніна Михайлівна Землякова. Вона народилася 25 грудня 1928 року. З 1934-го мешкала у Миколаєві. Журналістський стаж – більше 30 років, з них 19 – на телебаченні, у тому числі 5 років директором. Писала статті, нариси, репортажі про радощі і болі, про природу, про дружбу і любов. Працювала в газетах «Буська зоря», «Комсомольська іскра», «Вечірній Ніколаїв», «Рідне прибужжя». На телебаченні вела цикл передач «Людина і закон», «Клуб ділових зустрічей», «Рідна природа» та інші. Знімала кінонариси про людей праці, корабелів і колгоспників. За її сценарієм було знято телевиставу «Доктор Староверов». Ніна Михайлівна – ветеран праці, учасниця Великої вітчизняної війни. Останнім часом була хористкою хору ветеранів, видала 5 збірок поезій. Вона була доброзичливою, інтелігентною людиною, професіоналом високого класу. Прощання з покійною відбудеться у четвер, 10 грудня, о 12 годині. Вулиця Адмірала Макарова, лікарня номер 4, траурна зала.
Миколаївський морський порт займеться збором використаних батарейок. На території з'явилися бокси, куди кожен може викинути старі елементи живлення. Про це повідомили в прес-службі адміністрації морських портів України. Миколаївський морський порт долучився до лав волонтерів-утилізаторів «Батарейки здавайтеся». 7 пунктів прийому знаходяться на всій території порту. За підрахунками, одна українська сім'я за рік використовує близько 18 батарейок. Експерти зауважують, що кожна з них містить суміш свинцю, ртуті, цинку та кадмію. Всі ці метали, коли потрапляють у навколишнє середовище, дуже його забруднюють. По-перше, земля, вода. 20 метрів квадратних землі може забруднити лише одна батарейка пальчикова і 400 літрів води. Миколаївська область входить в топ областей з найбільшою кількістю пунктів прийомів батарейок. Проте утилізація використаних елементів живлення відбувається лише у Дніпропетровську. Анастасія Чапленко, телевізійні новини Миколаївщини. Рятувальники здійснили рейд у житловому секторі Заводського району Миколаєва та роз'яснили мешканцям будинків правила пожежної безпеки у зимовий період. Рейдовики завітали до сімей, де виховуються неповнолітні діти, до одиноких людей похилого віку, а також до родин, які користуються пічним опаленням. У зимовий період спостерігається тенденція до збільшення кількості пожеж у житловому секторі. Відбувається це, зокрема, через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей, газових приладів тощо. Під час рейду було проінструктовано населення щодо правил користування пічним опаленням. Також були роздані листівки на протипожежну тематику. З населенням був проведений інструктаж під особистий підпис. Так як розпочався опалювальний сезон, з метою забезпечення пожежної безпеки звертаємося до населення, щоб вони були обережні і дотримувались правил пожежної безпеки. Тривалий час експлуатації будь-якого приладу призводить до його зношеності, а це, в свою чергу, вимагає від власників періодичного проведення профілактичного огляду, ремонту або заміни пристрою. Рятувальники нагадали мешканцям будинків про це та вказали на існуючі недоліки, роз'яснили основні правила пожежної безпеки. Тетяна Гумена, телевізійні новини Миколаївщини. Інтернет-мережу зворушило відео, в якому кицька привела своїх кошенят до давнього чотирилапого друга. Що ж так здивувало інтернет-користувачів, дивіться у сюжеті. Звичайна кішка прибігла зі своїми кошенятами до пухнастого друга та влаштувала малече знайомство. На перший погляд може здатися, що собака поводить себе агресивно. Проте за кілька секунд він повертається на бік та заграє з кошенятами. Чотирилапий розуміє, що перед ним потомство його подруги. Відео так зацікавило інтернет-користувачів, що тільки за добу ролик переглянули близько 400 тисяч людей. Анна Бурейко, телевізійні новини Миколаївщини. І це все, що ми встигли розповісти вам сьогодні. Я прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе та на все добре.